проєкті бюджету країни 2024 на соціальні виплати закладено на 25 мільярдів гривень більше, ніж цього року. Це друга за обсягом стаття витрат після воєнних. Як зростуть зарплати та пенсії, що буде з субсидіями та пільгами для військових, пояснили народні депутати. Понад 469 мільярдів гривень буде спрямовано на підтримку українців, які потрапили в різні складні життєві обставини або досягнули пенсійного віку. Окремо ми виділяємо і ми підтримуємо зусилля уряду у підтримці, реабілітації та лікуванні військовослужбовців, які повертаються з фронту. Уряд запропонував вдвічі збільшити видатки на реабілітацію та протезування військовослужбовців до 14,5 мільярдів гривень. Передбачається зростання мінімальної заробітної плати таким чином, що вже влітку вона сягне 8 тисяч гривень. Так само в березні місяці, згідно законодавства, з врахуванням темпів інфляції і мінімальної заробітної плати, в повному обсязі будуть проіндексовані пенсії. Передбачені також видатки на субсидії, які майже складають 40 мільярдів, і передбачені всі видатки на соціальну підтримку як внутрішньопереміщених осіб, так і всіх громадян, які потребують соціальний захист повною мірою. Ви знаєте, що крім державних субсидій і пільг, є ще муніципальні пільги. Звичайно, що цього року в державному бюджеті закладено менше грошей на муніципалітети, тому, можливо, скоротяться десь муніципальні пільги щодо військових і їхніх сімей. А щодо держави, то планується невеличке підняття пенсій і заробітних плат на благополуччя родин. Вони це особливо не відчують, але все ж якось це трішечки стабілізує. Ми знаємо, що українська економіка працює не на повну потужність, і такі її складові, як освіта, медицина, соціальна сфера, найбільше потребують коштів. І, на жаль, ми станом на зараз, ми покриваємо ці потреби завдяки нашим міжнародним партнерам і коштам, які надходять зовні. Тому збільшення є, зокрема збільшення, якщо говорити про соціальні потреби, це в частині мінімальної зарплати. Ми знаємо, що з 1 січня вона зросте до 7100, з 1 квітня вона складатиме 8000.